З початку 2021 року ціни на житло як в Білій Церкві, так і в Україні загалом виросли в середньому на 20%. Активність ринку та збільшення попиту чудово пояснюють динаміку росту цін. Також зростання попиту можна пояснити і тим, що громадяни не довіряють економічній політиці країни. Це змушує їх вкладати кошти в ринок нерухомості, зокрема в купівлю житла. Ну, если рассматривать рынок недвижимости, который у нас, так сказать, в Белой Церкви, да, то, в принципе, за последние года выросла недвижимость. Так, если брать даже с начала года, это где-то 15-20%. Очень сильно последний вот эти год-полтора поднялась недвижимость. Это не то, что у нас в Белой Церкви, это везде тенденция по всей Украине. В целом, за последние года рынок недвижимости растет, растет уверенно. Это связано с многими позициями, будем так говорить, да. Но то, что за последние года, я говорю, увеличился рынок, это говорит о том, что есть спрос. Спрос особо очень большой, как везде, так и у нас в Белой Церкви, это на однокомнатные квартиры. Слід зазначити, що причин для зростання цін в цьому році декілька. Але головні з них – це ситуація з пандемією, інфляція, відсутність надійних альтернатив збереження заощаджень та зменшення кількості нових якісних об'єктів. З теперішньою ситуацією в країні важко спрогнозувати зміни на ринку нерухомості, коли вся країна стоїть на порозі нового локдауну. Але минулорічна ситуація показує, що суттєвого зростання цін очікувати не варто. По поводу, допустим, то, что мы вот в такой ситуации живем, и у нас с этим коронавирусом есть проблемы небольшие, то, в принципе, на вторичное жилье, я думаю, оно никак не отразится. А первичное жилье, да, оно может немножко, ну, не то, что просесть, но может остановиться в цене. На вторичный рынок локдаун, я думаю, не поменяется. Цены из-за него, в прошлый раз, когда был локдаун, в принципе, цена была, ну, будем так говорить, останавливалась. Это касается непосредственно первичной жилье, это то, что сдают новые дома застройщики. А вторичный рынок ничего особо от этого, как говорится, не пострадал. Единственное, что страдает, падение небольшое есть, это в сдаче квартир. Это кто снимает квартиры в наем. Там, да, тенденция есть такая, что когда локдаун, цены останавливаются, либо падают. Єдине, що наразі впливає на ринок нерухомості, це прийнятий Верховною Радою законопроект від 1 липня, який включає підвищення податків на нерухомість. Але це лише питання часу, бо ж технічна база оціночної платформи ще не вдосконалена. В принципі, за останнє час змінення відбулися тільки серйозні, це в оцінці недвіжимості. Тобто ми знаємо, що, вірніше, в налогообложенні. 1 июля цього року це ввели, нова оцінка, і тому є, звісно, там ще, будем так говорить, не устоялась эта оценка, в каком плане есть, ну, нонсенсы, если в селе продается дом, он стоит там 10 тысяч долларов, да, его оценяют в 30, и люди платят с 30 тысяч налог, бывает и так. Так что время еще прошло мало, поэтому, ну, как сеть это, ну, будем так говорить, будет уже статистика набита, поэтому уже таких перепадов не буде. Як говорять експерти, ситуація з пандемією не прогнозує значних змін в цінах на нерухомість. Але експерти відмічають, що наразі це хороший час для інвестицій, як житлових, так і комерційних. Я поки можу сказати єдине, що тенденція к тому, що ринок живий, активний і він росте, це так. Да. Це по всій Україні ринок недвіжимості росте. На останні роки він дуже добре вирос. Це показання того, що стабільність є, гроші у людей з'явилися і активно розвивається ринок. Наскільки він ще буде більше, я не знаю. Але я можу сказати, що якщо у кого-то є личні средства, як говориться, лишні, или как-то люди сомневаются держать его в банке, в огороде или в матрасе, то лучше, конечно, купить недвижимость. Тож прогнози на 2022 рік на ринку нерухомості досить таки оптимістичні. І якщо не буде всесвітньої кризи чи значних коливань курсу долара, українці війдуть в новий рік зі стабільним ринком та вдосконаленою системою оподаткування житла, що значно поліпшить бюджетні надходження.